Знову літо, знову Одеса і знову родина Вороніних в рідному місті. Ти вигадав, чим займатися? Тому що спортивну футбольну кар'єру ти закінчив, а що ж далі? Гроші, вони ж закінчуються, зрештою, зароблені. Вже закінчились. А вже закінчились? Вже все. Не. Що, як плануєш заробляти тепер? До життя розкішного і світського ти звик? Потрібно заробляти дружині на Дольче Габбану? На самом деле, я зараз пішов на курси, на тренерські курси в Києві. І якщо все буде нормально, на що я сподіваюся, то в октябрі я повинен отримати тренерську ліцензію. Як ти себе бачиш? Тренером якої команди? Української, німецької чи, можливо, якоїсь іншої, європейської? Ну, з Барселони хотілося б почати. Но это не шучу. Конечно, хочется тренировать. Честно, я просто хочу быть в футболе. Очень соскучился. Устал без футбола, хочеться вернутися назад в эту атмосферу. Ти зараз будеш тільки вчитися на тренера, а твій колега і друг Андрій Шевченко вже тренер. І не більше, не менше, а національної збірної України з футболу. Чи привітав ти Андрія Шевченко з цим призначенням? І чи не було для тебе це призначення дивним? Чесно, не був особо удивлен, тому що об этом, во-первых, давно розговори ходили. Во-вторых, на сегодняшний день, честно говоря, я не знаю, если брать наших украинских специалистов, я не знаю, кого можно сейчас поставить в сборную. Все-таки Шева, за его плечами очень большая и длинная карьера с лучшими тренерами, да, или с одним из лучших тренеров планеты. Он многого добился, много видел, я надеюсь, что он что-то внесет в сборную. Ты встиг побывати и на Евро у Франции, на Евро-2016. С одной стороны, была радость и было очень интересно и приятно, потому что это первый большой турнир, на котором я был как зритель. Да? Я сидел со всеми болельщиками на одной трибуне, пил пиво и наслаждался... Не ховаясь. Да, и наслаждался футболом со стороны, скажем так. Да? Я слышал, что болельщики говорят о футболистах, которые по полю бегают. Цікаво? И узнал, да, и узнал, что болельщики говорят о нас. С другой стороны, конечно, очень злился и было неприятно, так как все это Евро прошло для нас, для нашей страны, для нашей сборной. Чего болевальники на трибунах кажут про футболистов? Если я сейчас буду говорить, то потом будет пи-пи-пи-пи. То есть, ну, вы поняли, да, что говорили?